«Караюсь, мучусь, але не каюсь». Ці слова стали символом життя Тараса Григоровича Шевченка, який пройшов крізь ув'язнення та репресії, проте не зрікся своїх переконань і прагнення свободи для України. Тарас Григорович Шевченко народився у кріпацькій родині і, як ніхто інший, знав про несправедливість і тяжке становище українського народу. Завдяки старанням більше 20 меценатів його вдалося викупити із кріпацтва у травні 1838 року. Це дало йому можливість розвивати свій талант художника та почати писати вірші й поеми. У 1840 році вийшла друком перша збірка його поезії «Кобзар», яка одразу привернула увагу українських і зарубіжних читачів. Хоч Шевченко і проживав у Петербурзі, він часто відвідував Україну, подорожував Київщиною, Полтавщиною, Чернігівщиною, де близько познайомився з реаліями життя простих селян. Саме ці подорожі та спілкування з українською інтелігенцією остаточно сформували його як поета-борця за права свого народу. І з 1846 року уже відомий поет, художник і патріот Шевченко став активним учасником Кирило-Мефодіївського братства, до якого входили провідні українські мислителі того часу: Микола Костомаров, Пантелеймон Куліш, Василь Білозерський та інші. Братство поставило собі за мету боротьбу за ліквідацію кріпацтва та незалежність України. У 1847 році через доноси Шевченка та інших членів братства заарештували. Його звинуватили у підривній діяльності, а особливий гнів викликали його поезії, в яких він засуджував царизм і пригноблення українського народу. Його відправили на заслання в Оренбурзькі степи, де він служив солдатом із суворою забороною писати і малювати. Але у засланні Шевченко не припиняв творчої діяльності. Він писав потай, зберігаючи свої твори у пам'яті і нотуючи їх лише коли це було можливо у невеличкому записничку, який ховав за халявою чобота. Після 10 років ув'язнення завдяки клопотанням друзів та після смерті імператора Миколи І Шевченка звільнили, але його життя залишалося під наглядом. Він повернувся до Петербурга, де знову зміг спілкуватися з українськими діячами, відновити зв'язки з друзями та меценатами. Останні роки свого життя Шевченко провів, борючись із хворобами серця та печінки, проте не припиняв писати. Він залишив спадок, сповнений віри у відродження та незалежність України. І 10 березня 1861 року, за день після свого 47-річчя, його не стало. Тарас Григорович, що прожив більшість життя на чужині, так і не встиг перебратися з життя до омріяної садиби над Дніпром в Україні. Але врешті його поховали на Чернічій горі, поблизу Канева, де він знайшов своє тихе пристанище.